Іранське міністерство внутрішніх справ повідомило про завершення координованого нападу талібів на будівлю парламенту в Кабулі. Як сказано у повідомленні, всі шестеро нападників загинули. Бойовики детонували бомбу, закладену в машині поруч із будівлею, і згодом увірвалися до неї. Поліція евакуювала усіх із будівлі. Рух «Талібан» каже, що здійснив цей напад, що він співпав із голосуванням за кандидатуру нового міністра оборони Масума Станакзая. Земля вступила у новий період вимирання, одним із перших жертв якого можуть стати люди. Йдеться у дослідженні, проведеному трьома американськими університетами. У звіті, підготованому провідними Стенфордським, Прінстонським університетами та університетом Берклі, йдеться про те, що хребетні зараз зникають зі швидкістю у 114 разів вищою, ніж зазвичай. Ці висновки перекликаються з результатами минулорічного дослідження іншого американського університету Дюкського. Більш ніж 1400 пасажирів не змогли в неділю вилетіти з міжнародного аеропорту Варшави через атаки хакерів на комп'ютерну мережу польського авіаперевізника авіакомпанії LOT. 10 внутрішніх і міжнародних рейсів авіакомпанії, у тому числі до Дюссельдорфа, Гамбурга, Копенгагена, були скасовані, ще 12 рейсів затримали. Як йдеться у заяві авіакомпанії, атаку було здійснено близько 3-ї години дня за Грінвічем. Її метою була система наземних служб LOT. Міністерство юстиції має намір відкрити більше 100 центрів безоплатної правової допомоги. Про це в ході засідання колегії Мін'юсту заявив міністр юстиції Павло Петренко. Ми починаємо масштабну соціальну програму. В Україні відкриється понад 100 центрів надання безоплатної правової допомоги, сказав він. Петренко зазначив, що в цих центрах будуть працювати близько 5 тисяч адвокатів. Вони будуть надавати безоплатну допомогу в першу чергу бідним українцям, учасникам антитерористичної операції, сім'ям загиблих. В Україні створять список росіян, які причетні до порушень прав українців. Як повідомив посол з особливих доручень МЗС України Дмитро Кулеба, метою такої ініціативи є покарання кривдників за незаконне утримування політичних в'язнів, таких як Надія Савченко та Олег Сенцов. За словами Кулеби, в МЗС планують скласти список офіційних осіб Російської Федерації, причетних до порушень прав українців, щоб проти них застосувалися індивідуальні санкції, а також у публічному вимірі імена цих людей стали відомі всім. Від слідчого і якогось охоронця до політичного керівництва, яке стоїть за знущаннями, які завдаються нашим громадянам. У анексованому Криму на вивчення державних українських та кримсько-татарської мов у школах передбачено 1-2 години на тиждень. Про це повідомляє перший заступник міністра освіти, науки та молоді в російському уряді Криму Наталія Журба. У цьому навчальному плані, який нам надіслало Федеральне міністерство освіти, виділено лише 1-2 години, які можна розділити на вивчення кримсько-татарської або української мови, зазначила вона. За словами Журби, введення обов'язкового вивчення в освітніх закладах Криму одної чи двох державних мов, крім російської, можливе лише за рахунок розподілу годин, відведених на вивчення російської мови. Відтепер Євген Коняшко, заступник Сергія Максимова, головного міліціонера Рівненщини. Днями полковника представили особовому складу. У міліції Євген Коняшко понад 20 років, починав у Маріуполі, згодом працював на різних посадах на Донеччині. Виконавчий комітет Рівненської міської ради постановив преміювати міського голову Хомка Володимира та його заступників за підсумками роботи за червень 2015 року. Премія становитиме 40% від посадового окладу, надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, надбавки за високі досягнення у праці та інших обов'язкових виплат. Крім міського голови, надбавку до зарплатні отримують його заступники Хмілецький Олексій Віталійович, Васильчук Сергій Миколайович, Кульчинська Галина Григорівна, теж за підсумками роботи за червень. У Рівному 5 липня відбудуться аматорські змагання з велотуризму «Bike Quest for Kids Happiness». Це благодійний квест, метою якого є популяризувати активний відпочинок, пропагувати велотуризм, зібрати кошти на облаштування волейбольного майданчика для спеціальної школи-інтернату у селі Великі Межиричі. Початок о 15:00, кінець о 20:00.